Ви дивитесь міські новини. Букросинг – громадський рух, заснований на вільному обміні книгами. У Дніпропетровській області дедалі популярнішими стають кімнати букросингу, куди може прийти будь-яка людина, взяти книгу, яку вподобала, прочитати, а потім повернути назад або принести і залишити свою. Така ж кімната нещодавно з'явилась і в навчально-виховному комплексі «Дивосвіт». За підтримки голови обласної ради Гліба Пригунова передали до НВК «Дивосвіт» ці полиці, які приєднують НВК «Дивосвіт» до всесвітнього руху букросингу. Тобто, що таке букросинг? Кожен із тих, хто або заходить до НВК, або учні, або батьки, кожен з них може прийти, взяти книгу, почитати її і покласти в замість неї другу. Тобто це, як називають, книгу віддати в плавання. От, ось і нарешті НВК «Дивосвіт» у «Жовтих водах» теж приєднався до цього руху. Ми дуже раді, що звернувшись із проханням установити такі ж самі полиці, як в облдержадміністрації, в обласному офісі партії, і що в декілька закладах культури, освіти або медицини по області, ще й НВК «Дивосвіт» у «Жовтих водах» теж приєдналися до цього дуже приємного і дуже, я скажу, фахово, дуже розвинутого руху для того, щоб кожен, хто любить читати книги, кожен, хто не лише в інтернеті і читає якусь інформацію, а ще потримати в руках якусь приємну літературу. Ініціатором приєднання НВК «Дивосвіт» до всесвітнього руху букросингу є вчитель біології Валентина Сокіл. Вона звернулася в обласну раду за допомогою і одразу ж її отримала. Я побачила в соціальних мережах такий заклик: якщо ви хочете, щоб у вас діти читали в школі чи в якомусь закладі, ви можете звернутися, і ми вам це зробимо. Це було, я звернулася в приватному такому повідомленні до Гліба Пригунова, і це було вихідний день, але зразу ж отримала відповідь. Завтра, в понеділок, з вами зв'яжеться мій помічник. Дійсно, Сергій зв'язався зі мною, і разом ми встановили ось таку такі полиці для того, щоб наші діти мали доступ до цікавої літератури. Я думаю, що ці полки заповняться. І я хотіла б подякувати і Глібу Пригунову, і Сергію, і всім, хто долучився саме до такої цікавої справи. Хотів поблагодарити Гліба Пригунова, главу облдержадміністрації, за то, що він не забуває наш город, за то, що він допомагає. Спасибо большое за то, що вот вони вже несколько лет виділяють з обласного бюджету деньги на наші дороги, тому що то, що вот в городі наші дороги є, це благодаря непосредственно тоже йому. Спасибо большое за то, що у нас строїться нова школа, потому что эти деньги были выделены тоже с областного бюджета. И я уверен, что на этом работа не закончится. Мы напрямую общаемся с ним. Он сказал, что будут поддерживать наш город, будем его какими силами развивать, обустраивать. Библиотека школьная. Основной фонд – это все-таки программное произведение. Я хотела бы, чтобы здесь были книги по истории, по биологии, по географии. Дети очень любят эти темы. Ну, на подручники, художники, именно художественная литература, познавательная литература, энциклопедии, возможно, энциклопедии какие-то. То есть все, что будет интересно для развития ребенка. Здесь принцип: взял книгу, принеси какую-то книгу взамен. И то, если ты хочешь ее принести, ты хочешь поделиться с какой-то интересной книгой с другими.
Що ж, маємо сподівання, що букросинг і надалі розвиватиметься в жовтих водах. І незабаром дійде і до інших навчальних та громадських закладів міста.